Вітаю! В ефірі новини на Відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині знімають фільм про Олександра Поля. Формат телевізійного серіалу із 7 серій по 15 хвилин кожна. Корейська культура ближче. В університеті митної справи та фінансів Дніпра відкрився українсько-корейський центр. Ремонтуватимуть по-новому. Для транспортного господарства Кам'янського придбали сучасний автомобіль. Він відновлюватиме після аварії контактну мережу та трамвайні колії. Бігали, розбирали зброю, стріляли. На полігоні в Черкаському пройшов фінальний етап змагань зенітних розрахунків військових частин Нацгвардії України. Про це та інше більш детально. Корейська культура ближче. В університеті митної справи та фінансів Дніпра відкрився українсько-корейський центр. Урочисто перерізав стрічку посол Республіки Корея в Україні пан Кі Чанг Вон. Він зустрівся зі студентами і провів культурно-освітню лекцію. У виші наголошують, така співпраця з Кореєю відкриває нові горизонти – вивчення корейської культури та мови. Крім того, тепер здавати сертифікаційні мовні іспити студенти зможуть тут, на місці, а не їхати до столиці. Це другий мій візит до Дніпра, і сьогодні основна ціль мого візиту – відкриття корейського центру при Університеті митної справи та фінансів. Також сьогодні, наприкінці мого візиту, я збираюся зустрітися зі студентами і виступити із доповіддю. Насамперед про те, як Республіка Корея боролася із COVID-19 в цьому році, а також про економіку Кореї та про корейську хвилю. Це корейські серіали, фільми, музика, корейська їжа та краса. В нашому регіоні такий потужний центр кореєзнавства і долучення саме до корейської культури, є тільки в нас, і це для нас дуже важливо. На наших зустрічах можна не лише спілкуватися корейською, можна не лише говорити з носіями мови, можна не лише вивчати корейську мову як навчальну дисципліну, але можна і дивитися корейське кіно, можна вчити і співати корейські пісні. Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до акції з прибирання берегів річок. В суботу, 19 вересня, у різних куточках області пройдуть екологічні толоки. Долучитися до акції з прибирання берегів річок запрошують всіх мешканців, закликають в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Прибирання на узбережжях річок Дніпро, Самара та Саксагань. Але долучитися до акції можна й у будь-яких інших місцях. Треба зробити фото до та після, зняти відео та поділитися у Фейсбуці з хештегом «Я прибрав, твоя черга». Акція – ініціатива регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області за підтримки Міністерства захисту довкілля. На Дніпропетровщині знімають фільм про Олександра Поля в форматі телевізійного серіалу із 7 серій по 15 хвилин кожна. Глядач зможе поринути в історію і дізнатися більше про життя видатного історика, етнографа та почесного громадянина Дніпра. Зйомки кінострічки вже стартували. Серед локацій – Дніпро, Верхньодніпровськ, Кривий Ріг, Кам'янське, Полтава. Ролі грають актори театру, драми та комедії. Хто виконує головну, поки тримають в таємниці. Перша серія фільму вийде на телеекранах вже на початку жовтня. У нас планується реконструкція, у нас будуть актори, тобто в кожній серії будуть повернення, такі референси в історію. Буде Поль з'являтися, спочатку він буде маленький, потім він буде вчитися у Полтаві, потім багато всього буде з ним відбуватися. Цей фільм має принаймні поставити якусь таку проміжну риску, дати відповіді на багато питань, які все ще існують по полі, і продовжують генеруватися вже нові міфи, якісь нові інсинуації навколо його постаті, то назва фільму якраз відповідає запиту суспільства. Цьогоріч 24 бібліотеки Дніпропетровщини поповнять книжкові фонди. Про це повідомили в Управлінні культури, національностей і релігій облдержадміністрації. Література – наукова, довідкова, художня. Нові книжки отримують бібліотеки Дніпра, Жовтих Вод, Кам'янського, Кривого Рогу, Марганця, Нікополя, Новомосковська, Павлограда, Покрова та інших населених пунктів області. Загалом книжкові видання отримують понад 6 сотень бібліотек України.
На Дніпропетровщині другий день поспіль фіксують антирекорд за кількістю нових випадків COVID-19. За минулу добу занедужали ще 114 мешканців регіону і знов найбільше інфікованих у Дніпрі – понад 80, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Також коронавірусну недугу виявили в мешканців Кривого Рогу. Наразі в області 3653 лабораторно підтверджені випадки коронавірусної хвороби. В Україні ж новий антирекорд. Занедужали 3584 українці. Ушпиталили понад 5000 людей. Це свідчить про середній та тяжкий перебіг недуги, наголошують у МОЗ. Також у відомстві дослухались до пропозицій мерів міст і внесли зміни до постанови про карантинні обмеження. Документ, зокрема, передбачає, що рішення про заборону, наприклад, освітніх закладів на територіях з червоним рівнем епідемічної небезпеки буде прийматися лише спільним рішенням комісії ТЕБ-ТНС, центральної та регіональної комісії. Це було саме болюче питання, саме робота шкіл, робота дитячих садочків, тому ми прийняли таке рішення. Окрім того, в адміністративних одиницях, це міста або райони, з зеленим, жовтим або помаранчевим рівнем епідемічної небезпеки буде заборонятися робота шкіл або дитячих садочків виключно в випадках, коли є на самоізоляцію йдуть більше ніж 50% класів. Сезон кавунів на фініші, тож дніпряни намагаються вдосталь наїстися смачних ягід. Та не завжди ці ласощі на користь здоров'ю. Головна небезпека – нітрати, які можуть викликати отруєння. Так, деякі мешканці будинку по вулиці Макарова, 1Б у Дніпрі баштанами все-таки отруїлися. Кажуть, купували їх на стихійному ринку поблизу дому. Продавців документів, які б засвідчили якість кавунів, не виявилося. Мешканці будинку по вулиці Макарова, 1Б, частенько купують кавуни поблизу дому. Кажуть, зручно, бо точка з баштанами під боком, а що з землі – байдуже. Аж раптом у групі в Вайбері деякі жителі пожалілися, отруїлися кавунами. Одна сусідка написала, що отруїлася на її дитинок. Муж – ні. Це підтвердило ще там пару квартир. А кілька квартир написали, що вони теж купували ці арбузи, і було все нормально. Хоча є й такі, які купують регулярно і не скаржаться. Ось є арбузи, внизу арбузи, там нету. Далі арбузи, я покупаю. Отакі. Мешканці, які отруїлися, на камеру спілкуватися відмовилися. Кажуть, до лікаря не зверталися, тож заключення спеціалістів, що це дійсно отруєння кавунами, немає. Ми завітали до точки, де продають кавуни. Продавчиня переконана, ніхто не труївся, а то витівки конкурентів. В магазині продукти, які знаходяться чуть ніже, сказали, що ми перебиваємо їм торгівлю. У них теж є овочі, фрукти і все остальное. Вот. І у нас піднялася каса, і люди, я живу в цьому домі, люди мене знають. І люди хочуть скуплятися у мене. Їм це просто стало поперек горла. Вот. І тому вони почали жалуватися. Конкуренти тільки знизують плечима. Нічого ми не жалуємося ні на кого. Люди, кожен себе працює. Щоб ми жалувалися, кому ми жалувалися. У продавців кавунів має бути лабораторно підтверджений висновок про якість товару. В ньому прописано, скільки міліграм нітратів міститься в одному кілограмі ягоди. Норма максимально допустимого рівня – 60 міліграмів на кілограм. Щоправда, документи видають в лабораторіях на офіційних ринках. Такого висновку на точці не виявилось, бо стихійна. Є у вас лабораторне заключення? Ні, нічого. Я вам не довжу. Спеціалісти Держпродспоживслужби запевняють, аби купувати кавуни безпечно, варто обирати офіційні точки продажу. Взагалі рекомендовано придбавати баштані культури тільки на агропродовольчих ринках, в супермаркетах та в магазинах. Агропродовольчі ринки, вони мають лабораторії ветсанекспертизи, які здійснюють контроль на цих ринках і проводять лабораторні дослідження. Вони підпорядковані Держпродспоживслужбі. Лікарі також застерігають, купуючи кавуни на стихійних ринках, потрібно пам'ятати, ризик отруєння високий. Перші симптоми можуть з'явитись вже за 6-8 годин після кавунної трапези. Найчастіше це підвищення температури, розлад шлунку, діарея. Це тошнота, рвота, ну і ухудшення самочувствия, так сказати, симптоми інтоксикації. Головна боль, вялость,
вплоть до спутаності сознання. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ремонтуватимуть по-новому. Для транспортного господарства Кам'янського придбали сучасний автомобіль, який відновлюватиме після аварії контактну мережу та трамвайні колії. Міськраді кажуть, попередня машина застаріла і давно потребувала заміни. Нова спецтехніка – найсучасніший варіант з усіх представлених на ринку України. Подробиці – далі в сюжеті. Презентація нового автомобіля, що призначений для аварійного ремонту контактних мереж та трамвайних колій, пройшла в трамвайному депо Кам'янського. У міськраді кажуть, за десятки років експлуатації попередня машина морально і фізично застаріла, тому покупка нової давно була на часі. Тим більше місто поступово оновлює трамвайний парк, який потребує більш якісного обслуговування і кращого стану мереж. Ми розуміємо, що збільшується нагрузка і на контактну сеть, і на рельси. І, звісно ж, має бути абсолютно інша техніка, яка зможе нормально тримати нашу, ну, повністю трамвайне господарство в експлуатації. Придбана техніка для аварійного ремонту відрізняється від попередніх автівок. Її переваги очевидні, розповідає майстер контактних мереж Євгеній Кец. Нове авто має велику маневреність і обладнане вишкою широкою платформою, що піднімається на висоту 6 метрів. А ще ним можна управляти дистанційно за допомогою пульта. Она лучшая модификация в плане того, что в кабине вмещается два человека, там один человек. В будке вмещается два человека, плюс станция стоит для того, чтобы можно было работать и сваркой, и болгаркой, то есть укомплектована машина. Машина новая, мы ее проверили. Оцінили, підняли, іспитали. Для служби електрогосподарства це дуже важливе придбання, наголошують у профільному департаменті міськради. Аварійний автомобіль забезпечить безперебійну роботу трамваїв міста. Ця машина крайне необхідна нашому місту, тому що та машина, яка раніше була на підприємстві 85-го року випуску, вже свій ресурс повністю виробила. В управлінні транспортної інфраструктури кажуть, спецмашина для аварійного ремонту найбільш сучасна з усіх представлених сьогодні на ринку України. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Кабмін розширив можливості е-паспорта в формі картки та для виїзду за кордон. За допомогою додатку «Дія» можна буде зробити більше операцій. Зокрема, отримати низку послуг на пошті, в лікарні, готелі, ЦНАПі, підтвердити вік під час придбання алкогольних напоїв та цигарок і повернути сплачені за товар кошти. Крім того, після завершення карантину українці зможуть активно користуватися е-паспортами під час поїздок залізничним та авіатранспортом. Менеджери, мери, бізнесмени, керівники об'єднаних громад сьогодні представили команду пропозиції Дніпропетровщини. На місцеві вибори 2020 25 жовтня її поведе Валентин Резніченко, очільник обласної команди. Майже 4 роки він керував нашим регіоном і був визнаний найуспішнішим головою облдержадміністрації України. Деталі в сюжеті. У Дніпрі презентували обласну команду пропозиції. В ній і міський голова Марганця Олена Жадько. Не приховує, долучилася до команди через Валентина Різніченка. Каже, їхнє місто почало відроджуватися саме за його губернаторства. Тому, коли він очолив обласну команду пропозиції, рішення прийняла миттєво. Я довго чекала, поки буде партія саме місцевого самоврядування. Тут все подобається – від назви до програми, яка написана. На рахунку команди Різніченка майже 2000 реалізованих інфраструктурних проєктів на території області. З 2015 по 2019 роки в регіоні будували нові школи та дитсадки, реконструювали медзаклади, ремонтували дороги. Працювала в команді і Ольга Горб. Тепер вона приєдналася до пропозиції. Говорить, є бажання завершити розпочати. Ми приєднуємось єдиною командою. До команди професіоналів, до команди пропозиції. Усі разом будемо у майбутньому працювати і продовжити вже розпочати на Дніпропетровщині. Маємо амбітні цілі і йдемо до нових перемог. Не вагався і екс-міський голова Кривого Рогу Юрій Любаненко. Розповідає, він стояв біля витоків Асоціації міст України. Ця організація і досі представляє та захищає інтереси місцевого самоврядування. Пропозиція сповідує ті ж самі принципи. Сильні міста, сильне правительство, сильне государство. Це найголовніше. І потрібно працювати сьогодні в тандемі по всім питанням, зв'язаним з тим, щоб жителі міст і сіл, поселків жили краще.
В обласній команді партії пропозиції, яка піде на місцеві вибори 2020 25 жовтня, бізнесмени, досвідчені мери, керівники об'єднаних громад та менеджери. Її керманич Валентин Резніченко. У списку до Дніпропетровської облради він буде першим номером. Резніченко 4 роки керував нашою областю. Експерти називають його найефективнішим головою облдержадміністрації країни. Ми почали міняти качество життя в області, і тому ми йдемо в облсовет. Ми хочемо продовжити начате. Ми хочемо еще раз вместе с вами сделать эту историю успеха. Поэтому прошу вас, присоединяйтесь к нам. Я вам обещаю, работы будет много. Один з засновників пропозиції Борис Філатов до презентації команди долучився онлайн. Він побажав усім ефективної роботи та перемог. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». За добу поліція України відкрила 2 кримінальні провадження за фактами порушень виборчого процесу. Загалом до ЄРДР внесено відомості про 28 кримінальних правопорушень. 16 пов'язані з недотриманням виборчого законодавства, 12 – з виборчим процесом. З 5 вересня, коли стартувала виборча кампанія, територіальні органи Нацполіції зареєстрували майже 300 повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. З них на Дніпропетровщині – 29. Політичні сили Дніпропетровщини використовують для самореклами всі можливі ресурси. Активніше, ніж зазвичай, ремонтують дороги, школи, лікарні, заклади культури, встановлюють агітаційні намети, проводять вуличні заходи. За спостереженням політологів, кандидати інколи вдаються і до заборонених методів агітації. Більше про порушення виборчого законодавства у Дніпрі у студії «Відкритого» розповість голова Комітету виборців України Станіслав Жолодєв. Вітаємо вас, Станіслав. Розкажіть, будь ласка, а як стартувала виборча кампанія у Дніпрі? Вона стартувала за календарним графіком 5 вересня цього року. І почнеться вже активна фаза агітації після того, як будуть зареєстровані певні політичні сили та конкретні кандидати. Все, що ми бачили до цього моменту, це ще не є агітацією. Це фактично розповсюдження політичної інформації про свою політичну партію. Тому у нас, як правило, намагаються гравці політичні, які вже впевнені, що вони будуть реєструватися як кандидати, будуть реєструвати свої партії, вони починають заздалегідь, бо до реєстрації вони це можуть робити майже безконтрольно. Не треба складати спеціальних кошторисів, не треба звітувати перед територіальними виборчими комісіями про витрати з виборчих фондів, спеціальних банківських рахунків. А як, за вашими спостереженнями, учасники виборчого процесу дотримуються правил? Те, що ми спостерігали, це певне нехтування представниками окремих політичних сил у складі виборчих комісій своїми обов'язками. Це прямий обов'язок, прописаний законодавством, наприклад, брати участь у роботі виборчих комісій, брати участь у засіданнях виборчих комісій. Але перші засідання проходили, наприклад, без участі представників правлячої партії, яка має переважну більшість членів комісії в усіх територіальних виборчих комісіях Дніпропетровщини, наприклад. Далі, що ми спостерігаємо? Ми впевнені, що ці політичні сили зареєструють свої партії, місцеві осередки для участі у місцевих виборах, а також будуть висувати кандидатів. Поки що це не сталося, але ми знаємо, що це вже буде 100%. І вони вже починають певні, так скажемо, махінаційні рухи. Тобто збір персональних даних громадян, особливо коли цей збір відбувається незрозумілим шляхом, без підтвердження, без дозволу громадянина на збір та обробку його персональних даних. От ми вже кілька тижнів ми спостерігаємо, як представники від правлячої політичної партії, вони організовують поїздки, наприклад, екскурсійні послуги з Дніпра до Харкова. Причому це організовується абсолютно простим шляхом через заповнення анкети в інтернеті, на сайті, без запитання про дозвіл та використання персональних даних людей. Тобто люди, які заповнюють таку анкету, вони навіть не підтверджують своєї згоди на збір цих даних. А як будуть вони використані? Ну, ми можемо тільки гадати. Ну, уявіть собі, певна політична сила має списки людей,
з прив'язкою до їх адреси. Вони можуть перевірити це шляхом звірки фактично списку виборців, чи з'явились ці люди на виборчу дільницю, а оскільки там, крім іншої персональної інформації, містяться, наприклад, номери телефонів, то ще можуть і телефонувати таким людям і пропонувати їм щось, участь в якихось фальсифікаційних, махінаційних діях. А це, між іншим, це кримінальні злочини. І навіть погрожування і шантаж виборців, чому ви не з'явилися, прийдіть, проголосуйте. Це фактично розглядається навіть за міжнародних стандартів виборчих процедур як кримінальний злочин. Ви сказали про збір персональних даних і потім їх використання для агітації чи навіть залякування людей. Це є так звані виборчі сітки? Так, це і мається на увазі. Ну, виборча сітка – це дуже широке поняття. Вона може бути різною. Від прямого підкупу людей, які знаходяться от в цій сітці, до тиску на них, до примушення приходити голосувати або до примушення їх фотографувати бюлетені в кабінах для таємного голосування з майбутнім пересиланням фотографії заповненого бюлетеня, що також є порушенням таємниці голосування, і це підпадає під кримінальний злочин. Тобто будь-які ознаки підконтрольності вибору людини, а вибір може бути тільки таємним і вільним, вони вже натякають на використання певних так званих сіток під час виборчої кампанії. Ну, тоді найголовніше, що ж передбачено за порушення правил передвиборчої агітації? За порушення правил передвиборчої агітації у нас передбачені до певних порушень – це адміністративні стягнення, складання адміністративного протоколу, ну, це або штрафні санкції, або громадські роботи. А за, от починаючи, наприклад, з суми 63 гривні і все, що більше, або за особливо тяжкі випадки, передбачена кримінальна відповідальність. І вона 157-160 статті Кримінального кодексу України, там передбачено за різні речі там, від 3 до 9 років ув'язнення за різної форми порушення. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії був Станіслав Жолодєв, голова комітету виборців України. Говорили про старт виборчої кампанії та як її учасники дотримуються правил. Бігали, розбирали зброю, стріляли. На полігоні в Черкаському пройшов фінальний етап змагань зенітних розрахунків військових частин Нацгвардії України. На Дніпропетровщину приїхали зенітники з 5 областей України. Найкращих обирали за 3 випробуваннями. За майстерністю військових спостерігав наш В'ячеслав Куліш. На військовому полігоні у Черкаському поправлятися у влучності зібралися військовослужбовці з 5 областей України. На фінальний етап змагань зенітних розрахунків приїхали 6 кращих відділень зенітної установки ЗУ-23. В кожному по 6 військових. Усі вони пройшли через горнило місцевих турнірів і готувались до цього випробування цілий рік. Змагання проводяться в 3 етапи. Тобто змагання проводились військові частини, потім в територіальному управлінні. І сьогодні ми проводимо фінальний етап змагань на кращий розрахунок серед всієї Національної гвардії України. Серед учасників змагань і солдати строкової служби, і військовослужбовці-контрактники, і ті, хто нещодавно повернувся з передової на сході України. Змагання – це чудова річ для того, щоб виявити фізичну форму, свою особисто. По-перше, для себе особисто впевнитися в тому, що ти в гарній формі, що ти можеш виконувати на високому рівні ті нормативи, які вимагають командування та держава. Ну, тобто це дуже гарна підготовка, в першу чергу, особисто саме для себе, військових службовців. По команді судді учасники змагань виконують першу вправу – до бою. Завдання учасників – якнайшвидше привести зенітну установку в бойову готовність. Розрахунок військових із міста Вишгорода Київської області впорався з цим за 27 секунд. Можна було б краще, але що було, то було.
є свої мінуси, є свої плюси. Де тренуєшся, там зовсім по-іншому обстановка. Інші фактори впливають. Давай, Владик, догнать, Владик. Серега, смотри, Серега, кому тупал? Наступна вправа – заміна гарячих стволів. Зенітний розрахунок під командуванням Антона Пасюка впорався з завданням за 20 секунд. Емоції їх переповнюють. Ми схитрили і ствол, який кидали, взяли той самий. А насправді, ну, такого не було. Взяли другий. Так, да, другий ствол. Все нравиться, все довольні, слава Україні. Далі у програмі змагань був спортивний біатлон. Військові бігали, стріляли і перетягували коробки із снарядами вагою 70 кілограмів. Розрахунок прибіжав за 5 хвилин 53 секунди, мінус 1 минуту, виходить у них результат 4 хвилини 53 секунди. На стрільбах кожен зенітник робив по 10 пострілів. Судді рахували влучні постріли, підраховували бали та оголошували загальні результати. Раз, два, три. Сьогодні у військових найголовніший етап змагань – бойові стрільби із зенітних установок. Після них і визначать переможців. Організатори змагань кажуть, такі випробування вже стали традиційними. Їхня головна мета – підняти бойовий дух особового складу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Нехай ваше життя буде насичене цікавими подіями. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!